Так, добрий день. Сьогодні ми з Оксаною Валентинівною записуємо Доброго дня. Практичне номер 10. Да. Так, все, я відео виключаю також і поїхали. Секундочку, ось воно. Бачу, що видно нормально, да? Картинка змінилася. Так. Поїхали, значить, практичне заняття номер 10, основні алгебраїчні структури. Значить, у нас сьогодні 12 задач. Ну, що я хотів сказати про алгебраїчні структури? Насправді, це те саме цікаве, що і починається у нас в курсі алгебри, тому що алгебра – це трошки більше, ніж ми вчили до цього. І поїхали. Значить, задача 10.1. Значить, ми починаємо з теорії чисел, такої невеличкого курсу теорії чисел, і будемо переходити до алгебраїчних структур. І так, за допомогою алгоритму Євкліда знайти найбільший спільний дільник чисел А та Б та його лінійне зображення. Якщо відомі значення чисел А і Б. І так, перше, що ми маємо зробити, це виконати алгоритми, виконати ділення з остачею. Значить, я оцей приклад, ви бачите, я зараз його спробую відтворити вживу на дошці. Для чого? Для того, щоб ви подивилися, як це має виглядати в динаміці, щоб було видно, що там слід робити. Так, значить, ми ділимо 27 на 19. Найбільший спільний дільник і лінійне зображення. Значить, я відкриваю дошку. Значить, А дорівнює 27, Б дорівнює 19. Значить, починаємо ми ділити з верхнього правого кута і рухатись лівий нижній. Значить, 27 ділимо на 19 з остачі. Значить, це буде по одному. Значить, 20 ділимо в стовпчик. 27 мінус 19, в остачі залишається 8. Тепер оце дільник зносимо сюди. Значить, у нас, нагадую, це ділене, дільник, неповна частка і остача. Значить, дільник зносимо сюди, ділимо на 8. Значить, тут буде по 2. Правильно, 16. Значить, 19 мінус 16 – 3. Тепер, знову ж таки, оцей дільник, який у нас був спочатку остачею, та потім дільником, зносимо сюди. 8 поділити на 3 – це буде, знову ж таки, по 2 – 6. Значить, остача 2, знову дільник зносимо сюди, 3, ділимо на 2, аж це буде по одному 2, значить, це буде одиниця, знову двійку зносимо сюди, буде по 2, 2 мінус 2, остача в 0. Ну, і на 0 ділити не можна. Значить, за алгоритмом, питання, Оксана Валентинівна? Ні. Значить, за алгоритмом Евкліда остання відмінна від нуля остача, в нашому випадку це ось оця одиниця, це буде найбільший спільний дільник. Де? Значить, цей алгоритм, він є базовим і він дуже, ну, скажімо так, широко використовується в криптографії і в усіх комп'ютерних науках. Тому його треба засвоїти, і він обов'язково буде контролювати, він буде обов'язково на контрольній роботі. Тепер далі, наступний крок. Наш найбільший спільний дільник ми знайшли, ми можемо написати, що НСД чисел 27 і 19 дорівнює одиниці. Тобто вони є взаємно простими. Наш наступний крок, який ми робимо, це ми підписуємо усе, крім неповних часток. Значить, ось починаємо. Оце наше А, оце наше Б. Значить, оце наше було R1,
оце наше R2, оце наше R3, і остачу, і найбільший спільний дільник ми вже підписали. Значить, там, ну, в більшості прикладів, я оце вже, коли ми отримаємо один, я вже нуль не шукаю. Оцей шматочок, він пропущений. Я його зараз обведу. Той шматочок, який пропущений, в принципі, його можна пропускати, якщо ви впевнені, що от ваше R3 вже ділиться на D. Да? Оцей шматочок можна не писати. Так, і тепер далі. Підписуємо тепер з цього боку. 19 – це що таке? Це B. 8 – це наше R1. І 3 – це наше R2. Тепер далі. Я почну ось тут. Давайте, можливо, я візьму інший колір. Давайте зелененький, щоб він не зливався. А ще тепер я виписую... зараз я подивлюся. Ні, мабуть, все ж таки ось тут. Значить, тепер я виписую самі ділення з остачею. Значить, А у нас дорівнює 1 на Б плюс R1. Б дорівнює, значить, Б дорівнює 2 R1 плюс R2. R1 дорівнює, от ми рухаємось, да, ось спочатку А, ось Б, ось R1. R1 дорівнює чому? 2 R2 плюс R3. І врешті-решт R2 дорівнює чому? R1 на R3, да? 1 на R3 плюс D. Ось ми записали ділення з остачі. Наступний крок, який ми робимо, я знову зміню трошки колір, щоб було видно, це ми виділяємо з цих рівностей, ми виписуємо остачі. Значить, R1 буде дорівнювати чому? А мінус Б. R2 остача дорівнює Б мінус 2 R1. R3 дорівнює R1 мінус 2 R2. І наше D дорівнює R2 мінус R1. Так, є питання з цього приводу? Ні. Немає. І тепер наступний крок, який ми робимо, це ми згортаємо оцей останній стовпчик, матрьошку згортаємо знизу вгору. Аж ми згортаємо цю матрьошку знизу вгору. Аж і це виглядає так. Візьму ось цей колір. Я думаю, що все буде добре. Видно. А де правильно ви записали? Ну, де правильно? R2 мінус R3. А, R2 мінус R3. Да. То я... Щас R2 мінус R3, правильно? Угу. Ось так, дякую. Значить, і тепер, значить, де дорівнює? Де дорівнює? R2 мінус R3. Так, колір видно, що відрізняється, да? Воно не буде зливатися? Ні. Дорівнює. Тобто оце перше ми використали. Я тут поставлю галочку, що ми використали. Далі підставляємо R3, наступне. Значить, це у нас буде R2 мінус, і замість R3 підставляємо R1 мінус 2 R2. Значить, оцей ми також рядок використали, дорівнює. Розкриваємо дужки. Значить, це буде у нас 3R2 мінус R1. Тепер підставляємо наступний, оцей R2. Значить, 3 помножити, замість R2 ми підставляємо B, мінус 2R1, ось ми використали, да, і мінус R1, дорівнює. Дорівнює, значить це буде скільки? 3B, мінус 7R1, правильно? Мінус 7R1, дорівнює.
І тепер підставляємо останній оцей верхній рядок замість R1, це A мінус B. Да? Значить, 3B мінус 7 A мінус B дорівнює. Дорівнює, значить, це буде скільки? 10B мінус 7A. Оце ми і отримали лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Я його навіть напишу червоним. Напишіть. Лінійне зображення. Або чекайте, я зараз. Ми зробимо трошки інакше. Я напишу його синеньким, значить, наше D дорівнює 10B мінус 7A і обведу його червоненьким. Оце є наше лінійне зображення, яке дуже широко використовується теорії чисел. Значить, його використання я розповім сьогодні трошки згодом. Наша поки що основна задача – це ось навчитися шукати оце лінійне зображення. Значить, що ці числа 10 і мінус 7 для нас будуть мати значення. Так, які є питання з цього приводу? Нема. Значить, це я показав, як воно виглядає в динаміці. Так, я можу очищувати і переходити. Я очищую і переходжу назад до нашого файла. А щось воно вже записано, надруковано. Оце все. Значить, з відповіддю бачимо, збігається 10b мінус 7a. Тобто все ми зробили правильно. Так, питання є з цього приводу? Ні, далі. Далі. Ну, приклад Б. Я от він є розв'язаний. Питання таке: чи потрібно його показувати, розповідати? Тут все зрозуміло. Тут все зрозуміло, так. Да. Значить, тут тим більше. Аналогічно. Да, аналогічно, якщо в попередньому я цей крок з нулем не писав, тому що там воно не поміщалося, то тут. Поміщалося, я оцей крок з нулем написав, все решта так само. Тобто розглядаємо, дивимось, вивчаємо. І так, переходимо до наступного. Я вважаю, що треба цей крок писати, щоб зрозуміти, що все. Ну, я не заперечую. Там просто, я ж кажу, просто типографічні, скажімо так, вимоги, тому, точніше, труднощі, не вимоги, а труднощі у мене відбулися, тому там його не було. Але писати бажано, але я особисто за це не сварю, якщо все правильно зроблено і там нуль не написано. Так, значить, і тут що ще, от конкретно в цьому прикладі Б, значить, тут виходить, що числа ці не є взаємно простими, а їхній найбільший спільний дільник дорівнює 7, да? Ось воно і вийшло. Ось ми бачили тут 21, отут 7, 21 знесли сюди. Отримали 3, тобто остача 0, остання відміна від 0, остача 7, це і буде найбільший спільний дільник. Ну, це те, на що слід звернути увагу. Так, можна рухатись далі? Так, довести, що якщо А мінус 5Б ділиться на 17, що А мінус 5Б ділиться на 17, то ділиш тоді, коли 2А плюс 7Б також діляться на 17. Це випадок А і випадок Б. Довести, що 2 в степені 11 помножити на 31, конгруентно 2, за модулем 11 помножити на 31. Значить, ми тепер переходимо до конгруенцій. Значить, в лекціях треба їх обов'язково пропрацювати, подивитися. Ну, я тут ще раз нагадаю, що означення подільності треба нагадувати, чи от що означає ділиться на 17. Ну, звісно, давайте, нагадуйте. Ну, число А ділиться на число Б, значить, ми завжди розглядаємо лише множину цілих чисел, от тут, в цьому місці, в цьому розділі. Значить, число А ділиться на число Б за означенням. Якщо існує таке число С, знову ж таки, воно ціле, я просто це не буду спеціально писати кожен раз, таке, що А дорівнює Б помножити на С.
Ну, або іншими словами, значить, якщо А поділити на Б з остачею, значить, таке можна зробити за теоремою про ділення з остачею. Да? Значить, що остача у нас набуває значення якого від 0 до 0, 1 і так далі, до модуля Б без одиниці. Так от, якщо поділити число А на Б з остачею, то тоді остача дорівнює нулю. Тобто число А ділиться на Б, якщо воно ділиться на Б, з остачею нуль. Ну, от. Так, це зрозуміло, да? І тепер давайте ще зелененькими про конгруенцію. Значить, ми говоримо, що А конгруентно Б за модулем М. Значить, простий запис, я його часто буду, от коли буду писати, там, наприклад, на дошці або вручну, я буду писати без використання мод. Тобто, скорочено можна А конгруентно Б за модулем М. Ну, тобто, ось так, пишеться без мод, тому що ну, таке скорочення дозволяється. А ще так от, це буде тоді і лише тоді, за означенням, ну, точніше, не тоді, лише тоді, а за означенням, це якщо різниця А мінус Б ділиться на М. Значить, і конгруенція володіють майже всіма властивостями, ну не майже всіма, точніше не всіма, а майже всіма властивостями рівності, але вони специфічні, їх треба, скажімо, ще раз повторити, от на цьому місці поставте на паузу відео і повторіть. Так, добре. А ми продовжуємо. Я оце очищую. І рухаємось далі. І так, значить, оце співвідношення про те, що А мінус 5Б ділиться на 17, за означенням це просто означає, що А мінус 5Б конгруентно нулю за модулем 17. Або можна було знову ж таки одразу за означенням написати, що А конгруентно 5Б за модулем 17. От. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо обидві частини цієї конгруенції помножити на 2. Тому що, чому на 2? Тому що у нас у моїй задачі отут от, має бути біля А двійка. Да? Наше, тому ми множимо на 2, щоб подивитися, що у нас виходить. У нас виходить 2 конгруентно 10b. А тепер ми пригадуємо, що саме 10, воно, ну точніше не пригадуємо, а як це правильно сказати, розуміємо, да, що 10 конгруентно мінус 7 за модулем 17. Чому 10 конгруентно мінус 7? Тому що 10 мінус мінус 7 це буде 17, а 17 ділиться на 17. Тобто ми будь-яке число можемо замінити будь-яким конгруентним до нього. І ми можемо, щоб замінити, ми можемо цей модуль додавати, віднімати необмежену кількість разів. Ну, скінченну, але необмежену кількість разів, скільки нам потрібно. Тобто як ми отримали оце мінус 7? Ми від 10 відняли 17, отримали мінус 7. І тепер, оскільки 10 конгруентно мінус 7, то ось тут оце 10. Ми замінюємо на мінус 7. Ось, отримали. Наші 2 конгруентно мінус 7b. Тепер можемо що зробити? Тепер переносимо 7b, мінус 7b з правої частини вліво. Отримаємо 2 плюс 7b конгруентно нулю. А це означає, що 2 плюс 7b ділиться на 17. І навпаки. Значить, якщо 2 плюс 7b ділиться на 17, значить 2 плюс 7b конгруентно нулю, значить ми можемо знову ж таки перенести 7b з лівої частини в праву частину. А далі ну от, ми підбираємо, як ми підбираємо, поки я зараз не скажу, але просто множимо на 9 обидві частини. Ми отримуємо 18a зліва, а справа мінус 63b. А чому, як ми дізнали, точніше, чому на 9? Для того, щоб отримати 18. Чому 18? Бо 18 конгруентно одиниці за модулем 17, да? Тому що 17 мінус 1 ділиться на 17.
Або, значить, а чому один ми маємо отримати? Тому що у нас цей вираз, до якого у нас ми хочемо показати, коефіцієнт біля дорівнює одиниці. От. Значить, мінус 63 в свою чергу, це буде конгруентно 5. Як ми про це дізналися? Ну, або мінус 63 мінус 5, це буде мінус 68, а мінус 68 це поділити на 17 буде 4, да? Ну, або ми просто декілька разів до числа мінус 63, а саме 4 рази, додаємо число 17 і отримуємо число 5. Знову ж таки, чому 5? Тому що у нас ось тут є п'ятірка. Тобто ми маємо прямувати до п'ятірки. А щось ми замість 18 підставили 1, замість мінус 63 ми підставили 5, перенесли і отримали так, як треба. Тобто довели. Є питання з цього приводу? Є питання. Питання чисто формальні. От дивіться, ви записуєте 2а плюс 7b ділиться на 17, так? Так. Але чомусь не ставити дужок? Ну, як читати це от з точки зору математика? Тобто 2а плюс 7b, яке ділиться на 17, ну, я от тут от, треба... Тут мається на увазі, дивіться, ми, ну, студенти будуть вивчати курс дискретної математики, оце є відношення, а оце операція. Так. Я розумію. Ага, тобто там дужки не потрібні, да? Тобто, я вважаю, що не потрібні, тому що однозначно ми не можемо, відношення це відношення, тобто, а операція це має передбачає результат. Тобто ви не можете, тобто, оце відношення не є відноситься до всіх операцій, які стоять зліва, так? Так, да, да. Ну, це треба проговорити, бо по математиці, ну, воно трошечки, ну, по-іншому. Принаймні, тут я не бачу ніякого різночтіння, що воно має бути от, так цілком. Погоджуюсь з вами, що в деяких книжках оцей вираз беруть в дужки, ну, 2 плюс 7b, наприклад, да? Його беруть в дужки, щоб не плутатись, але у нас такої проблеми нема. Чому? Тому що ми оце відношення, це останнє, на що, скажімо так, ми дивимося. Все, тобто, добре. Це треба було проговорити. Так, да, будь ласка, звісно, це все. Дякую за запитання. Так, поїхали далі. Приклад Б довести. Наше ще 2 в степені 11 помножити на 31, конгруентно 2 за модулем 11 помножити на 31. Наше ще за властивостями конгруенції, оця конгруенція за модулем добутку рівносильна системі оцих двох конгруенцій. Значить, чому так? Тому що 11 і 31, вони є взаємно простими числами. Значить, тому це буде ось так. Значить, я хотів би ще раз підкреслити ідею, ну, скажімо так, ціль цього практичного заняття. Ціль цього практичного заняття, щоб ввести студентів трошки в освіт модульної арифметики. Я не, скажімо так, не ставлю за мету пояснити тут усе, чому воно так відбувається. Тут просто, щоб студенти трошки звикли. Значить, вони будуть вивчати інші курси з теорії чисел, де там воно буде це все проговорюватись, це буде пояснюватись. Але для того, щоб їм було тоді простіше це сприйматися, щоб вони вже, о, ми десь це чули. То треба це послухати зараз, попрацювати, і вже далі, я сподіваюся, що ні у кого ніяких проблем не буде. Тому, знову ж таки, якщо ви деякі речі зараз не зрозумієте, чому воно так, ну от просто прийміть на віру, що воно так. А вже більш глибше ви будете, це спеціальні курси, і, наприклад, теорію чисел можна, ну, якщо добре читати, то це можна цілий семестр витратити на те, щоб все з доведенням і так далі. А зараз тільки вижимки і щоб трошки відео. Так не буде теорія чисел, буде така.
теж дуже цікаво. Ну, це буде, тобто, врешті-решт, і самі там, якщо захочете, десь знайдете. Але просто я ж кажу, що наша мета зараз просто увійти в курс справи, подивитися, як працювати в модульної арифметики. І так, доводимо першу конгруенцію. Значить, що 2 в степені 11 на 31 конгруентно 2 за модулем 11. Значить, що ми робимо? Ну, можна, звісно, 11 помножити на 31, це буде 341. От я тут десь рахував, да, ось, 11 на 31, це буде 341. І підносити 2 до степені 341, а потім віднімати 2, а потім дивитися, чи ділиться це число на 11. Але це шлях хибний, і ми можемо це зробити набагато простіше. І ось весь фокус полягає в тому. Я хочу подивитися, знайти які-небудь закономірності після того, як я підношу до якоїсь степені. А ще дивіться, причому за модулем це означає, що у нас остачі можуть бути, їх всього 10 остач, від 0 до 10, точніше 11 остач від 0 до 10. І от я хочу подивитися, якщо підношу до степеня, то рано чи пізно остачі будуть повторюватись. Тому що якщо їх скінченна кількість, а їх не може бути нескінченна різна. Да, я не можу постійно отримувати різні остачі, якщо їх скінченна кількість. І от я підношу 2 до степені 1. Це буде 2. Ну, зрозуміло. 2 до степені 2 – це буде 4. 2 до степені 3 – це буде 8. А 8, в свою чергу, конгруентно мінус 3 за модулем 11. Да? Як ми дізналися? Від 8 відняли 11. Чому потрібно мінус 3? Тому що мінус 3 трошки ближче до 0, ніж 8. Тому я беру мінус 3. Тепер 2 в четвертому степені. Що таке 2 в четвертому степені? Це 2 в третьому помножити на 2. А 2 в третьому – це наше мінус 3. Мінус 3 помножити на 2 – це буде мінус 6. Тому 2 в четвертому – це конгруентно мінус 6. Ну, можна і безпосередньо так, 2 в четвертому, ну да. 2 в четвертому, це буде скільки? 16, якщо відняти 2 рази 11, то ми отримуємо мінус 6. А якщо відняти 1 раз 11 від 16, то ми отримуємо 5. Ну або 2 в четвертому, як ми з'ясували, мінус, конгруентно мінус 6, тому що мінус 3 помножити на 2, це буде мінус 6. До мінус 6 додаємо 11, отримуємо 5. Знову ж таки, чому ми беремо 5? Тому що 5 трошки ближче до 0, ніж мінус 6. Менше обчислення. Да? І таким же самим чином 2 до 5 степеня, це треба оце 5 помножити на 2, отримаємо 10. Значить, від 10 віднімаємо 11, ми отримали мінус 1. І от якщо ми отримали 1 або мінус 1, це нам пощастило. Чому? Тому що з одиницю або мінус одиницю дуже легко підносити до будь-якого степеня. Да? Якщо одиницю до будь-якого степеня – це буде одиниця, а мінус одиниця до парного степеня – це одиниця, а мінус одиниця до непарного степеня – це буде мінус одиниця. Якщо я проговорю дуже швидко, ставте на паузу, перекручуйте назад і слухайте ще раз. На жаль, я ще... Пів секунди організаційно, сьогодні довге заняття, і тому я буду його проводити трошки швидше. Тому, будь ласка, або звертайтесь на консультації до мене ще, або ще раз прокручуйте і прослухайте. Так, тепер дивимося. 11 на 31 помножити, це буде 341. І оцей степінь 5, оцей, в якому двійка дає мінус одиницю, от число 341 ми ділимо на 5 з остачею. От ми поділили число 341 на 5 з остачею. Остача виявилася одиниця, а не повна частка 68. Значить, дивимось, 2 в степені 11 помножити на 31. Це 2 в степені 341. Тепер замість числа 341 записуємо його представлення у вигляді ділення з остачею. Да? Значить, це 5 на 68 плюс 1. Тепер далі розписали за правилами.
Значить, я сподіваюся, нікому це пояснювати не треба, це шкільний матеріал. І тепер дивимось, 2 в степені 5, ми з'ясували, що воно конгруентно мінус одиниця. От я і підставляю замість 5, 2 в степені 5 мінус одиниця. І ще в степені 68. І залишається 2 в першому. Ну, 2 в першому – це у нас 2. Да? Значить, мінус одиниця в степені 68, степінь парних, значить, буде знак плюс. І залишається просто 2. Отже, ми довели, що 2 в степені 11 помножити на 31 конгруентно 2 за модулем 11. Які є питання з цього приводу? Нема, все хорошо. Значить, так само ми доводимо за модулем 31. Все так само. Значить, ми шукаємо, підносимо до степеня, шукаємо, коли тут з'явиться одиниця. Ми завжди намагаємося взяти число, яке, ну, якщо виходить за якісь межі, да, ми завжди його повертаємо, щоб було в межах поближче до нуля. І от якщо ми отримали 1 або мінус одиницю, то нам пощастило. Да? Так само ділимо, ну, тут вийшло так само в степінь 5, все так само робимо, тільки тут 2 в степені 5 конгруентно одиниці. Да? Значить, тут тоді ще простіше, і також отримуємо те, що потрібно, тобто друга конгруенція доведена, і оце твердження є доведено. Так, є питання з цього приводу? Ні, немає. Немає. Наступна задача також, в принципі, класична, її можна розв'язувати, використовуючи глибоку теорію. Ну, я маю на увазі теорему Ойлера або теорему Ферма. Але ми робимо так, як вміємо. Значить, ті ж самі варіанти. Значить, у нас є 2 в степені 100 плюс 5 в степені 200. Нам треба знайти остаще відділення на число 29. Значить, для остаче відділення це і є, це буде те число, яке буде конгруентно цьому за модулем 29. Значить, ось ми хочемо його знайти. І так, значить, знову ж таки, от степінь 100 – це дуже великий степінь, і 2 піднести до 10 степеня – це вже буде 1024. Да? Якщо піднести до степеня 100 – це 1024 – ще в степені 10. Правильно? Так. Правильно. Ну, тобто, виходить число дуже велике. Але як ми з цим пораємося? Значить, ось спеціально, нічого не пропускаючи, ми записуємо. Да? Значить, 2 в першому – це 2, 2 в квадраті – це 4, 2 в кубі – це 8, 2 в четверті – це 16, і 16 – це вже перевищує половину 29, ми від 16 віднімаємо 29, отримаємо мінус 13. Тобто мінус 13 ближче до нуля, ніж 16. Помножимо 2 в п'ятому, значить, що це мінус 13 множимо на 2, це буде мінус 26. Знову ж таки, воно додаємо 29, отримали 3. Множимо на 2, це буде 6, знову на 2, це буде 12. На 2 – 24 перевищує, значить, відняли 29 від 24, отримали мінус 5. Ну, коротше, отак оце продовжується до степеня 2 в 14, поки ми не отримаємо мінус одиницю. Тепер до числа 100, от до цього степеня 100, ми застосовуємо теорему про ділення з остачею на степінь 14, при якому 2 дає мінус одиницю. Ось наше ділення з остачі, да? 2 в степені 100 – це 14 на 7 плюс 2. І так само, як ми робили в попередньому прикладі, ми підставляємо і отримуємо. Значить, розписуємо це все і підставляємо. 2 в степені 14 – це у нас мінус одиниця. Ось підставили мінус одиниця. Мінус одиниця в степені 7 – це буде мінус одиниця. Та ще на 2 в квадраті – це 4, значить, та ще на 4, це буде мінус 4 за модулем 29. Ось це ми написали якомога ближче число до 29, точніше до 0 за модулем 29. Тепер так само шукаємо для п'ятірки. Для п'ятірки виявилось трошки швидше. Тут в сьомому степені, 5 в сьомому степені дає мінус одиницю.
Наше так само число 200 ділимо на 7 з остачею. Остача отримується 4. Все те ж саме застосовуємо. Замість 5 в сьомому степені підставляємо мінус 1. Мінус 1 в 28 степені – це у нас буде скільки? Це буде мінус. А 5 в четвертому, дивіться, ми вже знайшли, 5 в четвертому – це мінус 13. Точніше, мінус 1 в 28 – це буде якраз плюс, а 5 в четвертому – це буде мінус 13. Наші одиниці на мінус 13 – це буде мінус 13. І тепер ми оцей вираз підставляємо ось сюди зверху, там, де ми шукали. Да? Значить, 2 в степені 100 конгруентно мінус 4 за модулем 29, 5 в степені 200 конгруентно мінус 13 за модулем 29. В сумі це дає мінус 17. І оскільки остача у нас в межах від 0 до 28, ми маємо від цього мінус 17 позбутися, додаємо ще 29. Значить, у нас отримуємо 12. Отже, 12 – це буде остача при діленні 2 в степені 100 плюс 5 в степені 200 на 29. По модулю 29. На 29. Це буде якраз наше 12. Ну, ще півсекундочки хотів би просто, щоб ще раз зрозуміти, можливо, нагадати. Значить, якщо у нас ми є ділення з остачею, якщо ми А ділимо на Б з остачею Р, то тоді що ми маємо? Ми маємо, що А мінус Р дорівнює БК, правильно? І це тоді лише тоді, коли А мінус Р ділиться на Б. А це і означає, що А конгруентно Р за модулем Б. Ну, це ланцюжок. Чому остача, чому ми так вважаємо? Зрозуміло. Так, далі. Можна очищувати? Да, далі. Далі. Наступний приклад, значить, він дуже цікавий, і знову ж таки, він вже з претензією на щось добре і світле, я маю на увазі з точки зору математики. Знайти останню цифру і дві останні цифри чисел А та Б. Значить, я розглядаю тут лише два приклади. Значить, останню цифру для А і дві останні цифри для Б. Значить, задача студентів доробити цей приклад, знайти останню цифру для Б, ну це насправді буде вже зовсім просто, і дві останні цифри числа А. І тепер, значить, починаємо міркувати, що таке остання цифра. Остання цифра – це остача при діленні на 10. Значить, нам для того, щоб знайти останню цифру числа 9, яке в степені 9, яке в свою чергу в степені 9, нам треба просто знайти, чому це буде конгруентно якому іксу за модулем 10. Ну, зв'язок про остачі ми щойно говорили. Тепер, наступний крок, який ми маємо зробити, з'ясувати, це чи буде оце число і модуль 10 взаємно простими, тобто знайти найбільший спільний дільник. Ну, тут шукається легко і просто, 10 розкладається на прості множники 2 і 5, а 9 в цьому степені має лише простий множник 3, отже, прості множники, які входять в розклад, вони будуть різними для цих чисел, отже, числа будуть взаємно простими. І тепер, насправді, пробуємо ту ж саму схему, що ми робили перед цим, коли підносили число до степеня, там, 2 до степеня 500, 200, 2 до степеня 100, 5 до степеня 200. І так, 9 в першому степені, це буде 9 конгруентно, ну, насправді, тут же буде конгруентно мінус одиниці. Можна було б так написати, так? Да?
помітити. Ну, 9 степені 2 – це буде скільки? 81, а 81 – конгруентно одиниці за модулем 10. Отже, дивіться, в непарному степені ми маємо мінус одиниця, в парному степені одиниця. Тепер дивимось далі. Тепер ми маємо розглянути, поділити, от наша степінь, це оця двійка, да? От степені 2 ми отримуємо, 9 степені 2 ми отримуємо цю одиницю. Отже, тепер до числа оцього 9 степені 9, оце яке стоїть в степені, ми його ділимо з остачі на оце число 2. Зрозуміло, да? І ми отримаємо, що остача при діленні числа 9 степені 9 на 2 дорівнює одиниці. Тобто 9 степені 9 по модулю 2 буде одиниця. Да. Тобто, це що означає? Що це 9 степені 9, ось воно, воно ділиться на 2 з остачою 1. Угу. Ось. А тепер що ми робимо? А тепер ми підставляємо наше 9 степені 9 степені 9. Підставляємо це 9 степені 9, це наше 2К плюс 1. Розписали. Правильно? 9 степені 2 – це наша одиниця в степені К. Одиниця в степені К завжди дає одиницю. Отже, маємо 9. Отже, остання цифра числа 9, яке знаходиться в степені 9, яке в свою чергу в степені 9, буде дорівнювати 9. Угу. Так, є питання з цього приводу? Немає. Немає. Угу. Що? Відповідь, тобто відповідь 9 степені 9. Х дорівнює 9. Так, остаще приділені. Да, остаще приділені, або остання цифра. У нас питання було остання цифра. Да. Остання цифра – це 9. Просто так, відповідь. Х дорівнює 9, все. Так, і наступне, значить, знайти останні дві цифри числа, от 2 в степені 341, останні дві цифри. Це означає, що ми маємо знайти остачу при діленні на 100. Остача при діленні на 100. І тут, знову ж таки, ми перевіряємо, чому буде дорівнювати найбільший спільний дільник 2 в степені 341 і числа 100. І у нас виходить, що найбільший спільний дільник дорівнює 4, це легко бачити, і це, очевидь, відмінно від одиниці. Чому для нас важливо, чи буде воно дорівнювати одиниці, чи не буде? Тому що, якщо найбільший спільний дільник не дорівнює одиниці, то підносячи 2 до степені якогось, отримати одиницю, як ми робили це в попередніх прикладах, ніколи не вдасться. Це можна довести. Тобто, от дивіться, коли ми, я повернусь трошки до попереднього прикладу, от дивіться, тут ми що робили? Ми шукали 2 в степені 100. Чому ми тут отримали одиницю або мінус одиницю? Тому що число 2 і 29, вони були взаємно простими. Тому тут завжди ми отримаємо одиницю або мінус одиницю. Так само число 5 і число 29. Вони взаємно прості, значить, рух підносячи до степені, рано чи пізно ми отримуємо 1 або мінус 1. А от якщо 2 і число 100 не взаємно прості, ось як в нашому випадку, то як би ми число 2 не підносили до якого степеня за модулем 100, ми ніколи не отримаємо одиницю. І це треба враховувати. А враховуємо ми таким чином. Значить, дивіться, якщо найбільший спільний дільник чисел 2 в степені 341 і числа 100 дорівнює 4, то звідси випливає, це легко бачити, що і оцей х, він буде також ділитися на 4. Значить, 2 в степені 341 ділиться на 4, модуль ділиться на 4, значить, і х буде також ділитися на 4.
Якщо їх ділиться на 4, то його можна подати у вигляді 4 Y. І тоді наша конгруенція перепишеться через Y ось таким чином. Але число 100 ми вже розклали як 4 помножити на 25. І тепер, знову ж таки, за властивостями конгруенції, ми можемо, ліва частина ділиться на 4, права частина ділиться на 4, і модуль ділиться на 4. Значить, ми можемо на оце 4 скоротити. І тепер нам потрібно знайти ось цю конгруенцію. Да? 2 в степені 339, тому що ми на 4 поділили, тобто 2 в квадраті. Так, 2 в квадраті. І вже за модулем 25. А от тепер же 2 і 25, вони будуть взаємно простими. От. І це гарантія того, що буде існувати натуральне n, таке, що 2 в степені n буде давати плюс-мінус одиницю за модулем 25. Да? Значить, і ось ми знову ж таки робимо так само, як ми робили перед цим. Підносимо до якогось степеня. Підносимо. І тобто ось шукаємо степень, при якому 2 в цей степені буде дорівнювати одиниці. Одиниці або мінус одиниці. А 2 в 10-му це якраз буде конгруентно 24-м за модулем 25, да, і це конгруентно мінус одиниці. Ось нас цілком влаштовує або 1, або мінус 1. Значить, тепер до числа 339 застосовуємо теорему про ділення за стачу на 10. Чому 10? Тому що ось наше 2 в 10 степені, ось 10. І отримуємо такий розклад за стачою 9. Значить, 2 в степені 339, ось розписали. Тепер 2 в степені 10 підставляємо конгруентно мінус 1, от підставили. Степені 33. І, значить, мінус одиниця в степені 33, це буде скільки у нас? Мінус одиниця, а 2 в 9 ми знайшли раніше, це буде 12. Ось ми підставили 2, замість 2 в 9, 12. Буде 25. І буде мінус 12 за модулем 25. Правильно? Так. Значить, у нас виходить, що 2 в степені 339 конгруентно мінус 12 за модулем 25. Але ж нам треба не 2 в степені 339, а 2 в степені 341. Значить, що ми робимо? Ми повертаємось назад. Ми обидві частини цієї конгруенції і модуль множимо на 4. Ось. Обидві частини конгруенції і модуль множимо на 4. І отримуємо те, що нам потрібно. Да? Значить, 2 в степені 3, зліва ми маємо 2 в степені 341, справа 4 на мінус 12, це мінус 48. А нам потрібно, остача має бути додатнім числом, значить, мінус 48 плюс 100, це буде 52 за модулем 100. Значить, останні дві цифри числа 2 в степені 341, це будуть 5 і 2. Є питання з цього приводу? Немає. І так, переходимо до задачі 10.5. Розв'язати лінійну конгруенцію двома способами. Способом рівносильних перетворень і користуючись лінійним зображенням НСД. Ну і починаємо дивитися. Значить, наша лінійна конгруенція 5х конгруентно 69 за модулем 123. Значить, за теорією лінійних конгруенцій, значить, ми шукаємо найбільший спільний дільник числа от коефіцієнта біля х 51 і модуля 123. Значить, легко бачити, що це найбільший спільний дільник дорівнює 3. Якщо вільний член ділиться на оцей найбільший спільний дільник, то у нас буде стільки розв'язків, скільки який найбільший спільний дільник. Тобто 69 ділиться на 3, значить ми конгруенція має 3 розв'язки за модулем 123.
Аж якби тут стояло, наприклад, не 69, а 68, то 68, очевидно, на 3 не ділилося б. Да? Значить, і ця конгруенція розв'язків би тоді не мала. Зрозуміло, так? Так. Значить, знову ж таки, ми переконалися, ліва частина ділиться на 3, права частина ділиться на 3 і модуль ділиться на 3. Значить, ми можемо, так як ми про це вже сьогодні говорили, скоротити обидві частини і модуль на 3. 51 поділити на 3 – це буде 17, 69 поділити на 3 – це буде 23, і 123 поділити на 3 – це буде 41. Тепер ось тут ще просто, щоб ми розуміли. Знову ж таки шукаємо найбільше спільнодільних числа 17 і 41. Це буде одиниця. Значить, якщо найбільше спільнодільних 23 ділиться на одиницю, взагалі будь-яке число ділиться на одиницю. Значить, конгруенція має розв'язок і до того ж єдине, за модулем 41. Тобто, якщо у нас коефіцієнт біля зміни х і модуль взаємно прості, то конгруенція має єдиний розв'язок. І тепер рухаємось далі. Значить, ось наші випадки А і Б вже починаються ось тут, коли ми розв'язуємо цю лінійну конгруенцію з взаємно простими коефіцієнтом і модулем. І так, випадок А. Значить, способом рівносильних перетворень. Значить, що таке 17? 17 ми можемо відняти 41, і це буде мінус 24. Тобто ми 17 заміняємо на конгруентне мінус 24. Для 23 ми можемо до 23 додати 41, отримаємо 64. Значить, скажімо так, чому я зробив ось так, це, ну, знову ж таки, поки без пояснень. Це просто от досвід. Тому що, а досвід полягає в чому? Що ми хочемо тепер скоротити. У нас було число 17, воно було простим, а нам треба його зменшити, а щоб зменшити, треба щось на щось ділити. І от тепер дивимось, ми маємо число мінус 24 і число 64. Їхній найбільший спільний дільник буде 8. А число 8 і 41, оце 8, і оце 41, вони будуть взаємно простими. Значить, за властивостями конгруенції ми можемо просто обидві частини поділити на 8. І у нас тоді буде мінус 24 поділити на 8, це буде мінус 3. Значить, 64 поділити на 8, це буде 8. Тепер, що ми можемо зробити? Нам знову ж таки треба позбутися від цього мінус 3, щоб тут була одиниця. Ми від 8 віднімаємо 41. 8 мінус 41 – це буде мінус 33. І тепер бачимо, знову ж таки, ліва частина мінус 3, права частина мінус 3х, наш коефіцієнт мінус 3 і мінус 33. Їхній найбільший спільний дільник – 3, а 41 на 3 не ділиться. Значить, ми можемо скоротити на мінус 3. Ліву і праву частину отримаємо, що х конгруентно 40, х конгруентно 11 за модулем 41. Тобто ми шляхом елементарних оцих рівносильних перетворень робимо, шукаємо спосіб, щоб отримати коефіцієнт біля х, ось тут коефіцієнт біля х, щоб він дорівнював 1. Оце і буде наша відповідь. Так, з цього приводу є питання? Нема. Немає. І спосіб номер 2 за допомогою, користуючись лінійним зображенням найбільшого спільного дільника. Значить, ось ми робимо алгоритм Евкліда, який ми вже сьогодні пропрацювали, поділили. Ось ми знайшли лінійне зображення найбільшого спільного дільника. Так? Угу. І тепер дивіться, що у нас виходить? У нас виходить ось такий запис. Значить, що D дорівнює, наша D – це одиниця, тому що, ну, M і A взаємно прості, ось, наша D – одиниця. Значить, що ми маємо одиниця – це 5M плюс мінус 12A. І тепер для нас важливим має
для вас, для нас важливим є оцей коефіцієнт біля А. Оце число мінус 12. Значить, ж ми обидві частини цієї конгруенції домножаємо на оце число мінус 12. А чому? А тому, що от при домножанні на мінус 12 ми якраз отримуємо одиницю. А ще дивимось, мінус 12 помножити на 17 і мінус 12 помножити на 23. Мінус 12 помножити на 17 – це буде мінус 204. Мінус 12 помножити на 23 – це буде мінус 276. А тепер мінус 204 – це і є одиниця. Тобто ось лінійне зображення найбільшого спільного дільника ми використовуємо для того, щоб знайти, так би мовити, обернений елемент до числа А за модулем 41. І цей обернений елемент дорівнює мінус 12. І от при множенні 17 на мінус 12 ми якраз отримуємо одиницю. Ну а от мінус 276 за модулем 41 якраз дає також 11. Тобто ми отримали ту ж саму відповідь, що x конгруентно 11 за модулем 41. Але це ми знайшли x за модулем 41. А нам треба знайти, ще раз повернусь сюди, три розв'язки, тобто 3х, і не за модулем 41, а за модулем 123. Значить, тоді далі все легко і просто. Значить, х конгруентно 11 за модулем 41, а далі ми просто розписуємо. Значить, х перше – це 11 за модулем 123. Х друге – це попередній розв'язок 11 плюс оцей модуль 41. Отримали 52. І х третє, знову ж таки, це попередній розв'язок 52 плюс оцей модуль 41. Значить, отримали 93. Якщо раптово хтось захоче спробувати ще раз, наприклад, знайти х4, да? Дивимось, х4, це ми беремо 93 плюс 41, це дорівнює скільки? 134, правильно? А 134 – це точнісінько конгруентно 11 за модулем 123. Тобто далі вони будуть по суті, повторюватись, тобто їх реально буде три, саме три, так як теорія і говорить. Так, є питання з цього приводу? Нема. Нема. Можна рухатись далі, правильно? Так. Да. І так, тепер ми переходимо до алгебраїчних систем і розглядаємо абелеві групи. Значить, для зручності, я вимагаю, щоб усі знали означення групи, абелевої групи і взагалі усіх алгебраїчних систем, тому що їх необхідно знати. Але для зручності, зараз, щоб ми використовували, ось ці аксіоми, вони прописані ось тут в рядку. Да? Значить, у нас множина G, на якій задана операція зірочка, і ось у нас перша аксіома – це замкненість. Тобто для будь-яких двох елементів A, B і G їхній, результат операції, знову ж таки, належить до G. Друга умова – це асоціативність, тобто правило розкриття дужок. Третя умова – це існування нейтрального відносно операції зірочка. Четверте – це існування симетричного для будь-якого елемента відносно операції зірочка. І це оці чотири умови, вони утворюють групу. І п'ята умова – наша комутативність. От комутативність – це для того, щоб група була абеловою. І от нам треба перевірити, які з аксіом абелової групи виконуються на множині Z відносно операцій. Додавання, віднімання, множення, найбільший спільний дільник і піднесення до степені. І так, значить, множина цілих чисел відносно операції додавання. Сума двох цілих чисел є цілим числом? Так. Так. Для цілих чисел асоціативність додавання виконується. А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С? Дорівнює. Нейтральний елемент відносно додавання існує?
Так, ясно, який це елемент? Ось я його пред'являю. Це 0. Да, тому що 0 плюс А дорівнює А і дорівнює А плюс 0. Чи буде мати кожен елемент симетричний? Ну, оскільки операція додавання, то він називається протилежним. Чи буде? Так. Для будь-якого числа симетричним буде протилежним до цього числа. Да? 5 плюс мінус 5 дорівнює 0. І мінус 5 плюс 5 дорівнює 0. Да? Тобто А плюс мінус А ми завжди будемо мати дорівнює 0. Тобто це виконується, ось 4 умови. Отже, ми звідси можемо зробити висновок, що це група. І виконується ще 5 умова додатково. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Правильно? Аж виконується, вже ця група буде Абелева. Отже, множина Z відносно операції додавання утворює Абелеву групу. Тепер приклади того, коли це щось не виконується, з цих аксіом якісь не виконуються. Значить, коли ми беремо, наприклад, не операцію додавання, а операцію віднімання, мінус, да? Різниця двох цілих, ціле число? Так, ціле. Асоціативність віднімання виконується? Ні, не виконується. Чому? Тому що ось контрприклад. Якщо 5 мінус 3 та ще мінус 2, то це зовсім не дорівнює 5 мінус 3 мінус 2. Да? Зліва ми отримаємо 0, справа ми отримаємо 4. Значить, 0 не дорівнює 4. Тому асоціативність не виконується, і ми вже тут можемо зробити висновок, що ця алгебраїчна система не є групою. Ну, в принципі, на цьому можна було б і завершити розгляд цієї алгебраїчної системи, але в умові задачі сказано перевірити виконання усіх аксіом Абелевої групи. Тому ми продовжуємо далі. Чи існує нейтральний елемент відносно віднімання? Ні, не існує. Дуже хотілося б, щоб це був 0, да, тому що А мінус 0 дорівнює А. Але 0 мінус А зовсім не дорівнює А. Правильно? Да. Так, тепер далі. Симетричний не існує. Цю аксіому ми пропускаємо, тому що у нас немає просто нейтрального елемента. Його ми тут не існує, значить цю аксіому вона не є дійсною. Її нема чого розглядати. І врешті-решт комутативність знову ж таки не виконується. Чому? Тому що можна навести контрприклад. 5 мінус 3 це зовсім не дорівнює 3 мінус 5. Значить, висновок, ну, фактично не є групою, це зрозуміло, так би було групу, ми написали, ми його можемо зробити вже після цього, але за умовою задачі ми продивилися усі можливості, усі аксіоми. Далі, множина цілих чисел відносно операції множення. Замкненість відносно множення виконується? Так, виконується. Добуток двох цілих чисел – це завжди ціле число. Асоціативність множення виконується? Виконується. А помножити на Б та ще помножити на С. Це все одно, що А помножити на Б помножити на С. Все чудово. Чи є нейтральний елемент відносно множення? Так, є. Ось ми його пред'являємо. Z дорівнює одиниці. Да? Тому що будь-яке число промноження на одиницю дає те ж саме число. Отже, начебто ось близько до того, щоб сказати, що це буде група, але четверта умова не виконується. Чи для будь-якого елемента існує обернений? Ні, не для будь-якого. Наприклад, обернений до двійки, це буде одна друга, да? Він, це не є цілим числом. Ну, знову ж таки, тут ще є момент, наприклад, можна було б нуль казати, що на нуль, для нуля взагалі немає оберненого, да? Бо на нуль не можна ділити. Тому це не є групою. Але, от якщо виконується ця умова і ця умова, це називається напівгрупою. А якщо додатково виконується і третя умова, то називається напівгрупа з одиницею або моноїд. Ну, от такі алгебраїчні системи. Так, але цей моноїд є комутативним, тому що А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Якби ми вивчали ці алгебраїчні системи, то ми б тут написали би комутативний моноїд. Ну,
ми їх не вивчаємо, це якщо будете трошки згодом вивчати, але нас цікавить просто поки увійти хоча б курс справи. Тепер найбільший спільний дільник. Замкненість виконується, найбільший спільний дільник двох цілих чисел – це є цілим числом? Є. Наше, чи асоціативність виконується, найбільший спільний дільник чисел А і найбільшого спільного дільника чисел Б і С – це все одно, що найбільший спільний дільник найбільшого спільного дільника чисел А і Б і числа С. Зрозуміли, про що я сказав? Чи, ну, давайте розпишу, бо... ну, тобто, мається на увазі, от, якщо НСД чисел А і Б позначити просто через А, Б, то оце співвідношення, воно звучить яким чином? Значить, найбільший спільний дільник чисел А і Б і числа С дорівнює найбільшому спільному дільнику числа А і найбільшого спільного дільника Б і С. Ну, ось так. Оце так звучить асоціативність. Вона з властивостей найбільшого спільного дільника випливає, що так виконується. Тобто все добре. Тепер нейтральний елемент відносно найбільшого спільного дільника – це буде 0. Тому що якщо ви берете 0 і число А, то найбільший спільний дільник і 0 і числа А є саме число А. Значить, симетричного елемента не існує, тобто ми не можемо взяти два числа, наприклад, якщо ми беремо число 2, то для нього не існує такого числа, щоб їхній найбільший спільний дільник дорівнював би нулю. І комутативність виконується. НСД чисел А і Б дорівнює НСД чисел Б і А. Значить, це так само буде комутативним моноїдом. Так, ну і тепер ще приклад, де взагалі нічого не виконується. Множина цілих чисел – операція піднесення до степені. Наші два в степені, ми беремо два цілих числа, двійку, наприклад, і мінус одиницю. І от два в степені мінус один, це буде одна друга, і вочевидь це не є цілим числом. Тобто замкненість не виконується. Тобто ми тут одразу кажемо ні, тут нічого не буде. Тому що навіть замкненість не виконується. Але за умовою задачі необхідно перевірити усі аксіоми Абелової групи, ми перевіряємо, так? Значить, асоціативність виглядає тепер ось таким чином. Да, 2 в степені 3, яке в свою чергу в степені 5. Або 2 в степені від 3 в степені 5. Ну, очевидно, що вони будуть різними, тому що 2 в степені 3, а потім в степені 5. Зліва це 2 в 15, а справа це 2, навіть одразу і не можу сказати, а в 243. 3 в четвертому – це 81, та ще помножити на 3 – 243. Ну, зрозуміло, що 2 в 15 зовсім не дорівнює 2 в 243 степені. Тепер, нейтрального елемента, вочевидь, також немає. Чому немає? Тому що хотілося взяти, наприклад, одиницю, 2 в степені 1 дорівнює начебто 2. Але 1 в степені 2 зовсім не буде дорівнювати двійці. Тому нейтрального тут нема. Звертаю вашу увагу, нейтральний він має бути двосторонній нейтральний. Тобто він має бути нейтральним зліва і нейтральним справа. Тому відповідь ні. І в цьому випадку, і в цьому попередньому, що ми розглядали. Значить, оскільки немає нейтрального, то четверту аксіому ми просто не розглядаємо. Да? І комутативність також не виконується, тому що 2 в степені 3 зовсім не дорівнює 3 в степені 2. Ну так. Да. Отже, з цим завданням розібралися, так? Можна рухатись далі? Так. Да. Рухаємось далі. Значить, оцей приклад, значить, я його раджу усім взяти і добре розібратися 10-7, тому що він у нас буде з'являтися, оцей приклад, протягом трьох практичних занять. Трьох мінімум. Сьогоднішнє, наступне і ще наступне. А то може навіть і 4. Чесно, зараз не пам'ятаю, ну, по 3 точно він буде з'являтися. 3 практичні заняття.
А що ж ми маємо сьогодні розібратися, що таке булян множини? Значить, М – це деяка непорожня множина. І от таке Б кручене, ще позначається 2 в степені М, це булян цієї множини. З'ясувати, відносно яких операцій перетин, об'єднання, різниця, симетрична різниця заданих на множині Б, булян утворює групу. І для яких операцій ця група буде абелевою. Ну, тепер давайте розбиратися, що таке булян. Значить, булян – це множина усіх підмножин множини. Значить, булян, ми будемо далі писати просто B, да, якщо там не буде потрібно казати, від якої множини. Ну, у нас множина M фіксована, тому ми дозволяємо писати просто B. Значить, булян множини M, інколи позначається 2 в степені M, звідки береться це позначення? Ось воно, тому що кількість елементів в буляні – це 2 в степені кількість елементів в множині M. Значить, булян – це множина всіх підмножин множини М. Тобто, якщо А – підмножина множини М, то вона належить до буляну. І тепер дивимося. Якщо М – порожня множина, то булян складається лише з одного елемента – це з порожньої множини. Тепер, якщо множина М – одноелементна, значить, якщо одноелементна, то ми вважаємо, що вона складається з елемента 1. Не порушуючи загальності, ми вважаємо, що вона складається з елемента 1. Тоді булян складається з двох підмножин. Це порожня множина і сама множина M, яка складається з елемента 1. Якщо множина M двоелементна, тоді булян може містити порожню множину, саму множину М і одноелементні підмножини, що складаються з одиниці або двійки. Ну, от ще для трьох подивимось. Значить, якщо з трьох, то у нас порожня, три одноелементні множини, три двоелементні множини і сама множина М. І, як легко бачити, все виконується. Якщо M порожня множина, то 2 в степені 0 – це буде одиниця. Да? Аж булян складається з одного елементу. Якщо M одноелементна множина, то 2 в степені 1 дає 2, і ми маємо дві множини. Якщо M двоелементна, то 2 в степені 2 дасть 4, ось ми маємо 4 підмножини. Ну і так далі. Для трьох будемо мати 8 підмножин. Отут прийшов час, я хочу, значить, ця задача, оця формула для нас буде мати важливе значення далі. Вона не даремно тут наведена, я от буквально усно зараз розповім, як доводиться ця формула. Мене цікавить ідея, як вона доводиться. Чому таких підмножин буде ось тільки. І так, нехай множина М складається з N елементів. Ось що це за елементи? А1, А2 і так далі. Ну, давайте напишемо зараз. Значить, нехай множина М складається з елементів А1, А2, А3, там А4, якщо треба, і так далі. АН. Так? І тепер А – це деяка підмножина множини М. Так? Значить, чим характеризується множина А? Множина А характеризується усіма елементами, які в неї входять. Так? З підмножини М. Ну, з множини М. Так от, дивіться, що ми можемо сказати відносно елемента А1? Що з ним буде відбуватися? Він може або входити, правильно? Або не входити.
Стосовно елемента А2, він може або входити до множини А1, або не входити. І знову ж таки два варіанти. Наші для елементів А1 і А2, скільки у нас є варіантів входження їх або не входження? Це шкільна комбінаторика, правило довідки. Таких варіантів буде 2 помножити на 2 – 4. Якщо для А3 у нас скільки виходить? Він може входити або не входити. Знову з'являються два варіанти. Значить, 4. Отут два варіанти, да? Отут 2, значить, разом у нас виходить 2 помножити на 2 – буде 4. Отут у нас два варіанти. Значить, разом 2 помножити, 4 помножити на 2 – буде 8 варіантів. Тут знову таки у нас виходить 1 помножити на 0. Тут буде скільки у нас? 2 варіанти. 2 помножити на 8 – буде 16 варіантів. Ну ось так це твердження доводиться. Тобто, як буде дійсно, усього буде тоді виходить 2 в степені n, де n – це кількість елементів множини m. А що це треба зрозуміти, і ми рухаємось далі. Так, можна очищувати? Так. І ще дивимося, що у нас таке симетрична різниця. Значить, ну, об'єднання, перетин, то все зрозуміло, ми все знаємо. Да? Значить, якщо у нас множина... множини А, ось наша множина М, її підмножини А і Б, то, от дивіться, об'єднання це буде оце все разом, перетин це ось ця біла частинка, а симетрична різниця це об'єднання без перетину. Тобто це те, що зафарбовано крапочками. Це за означенням симетричної різниці. Ну і тепер по факту ми знову ж таки малюємо таку ж саму табличку, ті ж самі аксіоми Абелевої групи і просто дивимося. Значить, ну тут ми, мабуть, будемо дивитися не по рядках, а по стовпчиках або, не знаю, або розпочнемо якось по одному, а завершимо по іншому, ну подивимося. І так. Замкненість виконується для всіх. Чому? Тому що перетин двох підмножин – це є підмноженою множини М. Об'єднання двох підмножин є підмноженою множини М. Да, це видно з малюнку. Угу. Різниця. Різниця множини А мінус Б – це буде ось ця частина. Не вдається замалювати. Тобто це та, що оця А я обвожу. В крапочку. То крапочка зліва, ліва крапочка, uh-huh. Да, мінус Б. Знову ж таки, це зрозуміло. Да. Значить, це шкільний матеріал, 10 клас, якщо, ну, або врешті-решт спитати на консультації. І, знову ж таки, симетрична різниця, це ось те, що у нас крапочки зібрано. Значить, замкненість виконується. Тепер далі. Асоціативність. Асоціативність, знову ж таки, за властивостями виконується усюди, крім різниці. Для різниці можна навести приблизно той же приклад, що у нас був і для віднімання, для операції віднімання цілих чисел. Тепер, значить, давайте різницю завершимо. Для різниці більше нічого, крім замкненості, не виконується, і ми її вже залишаємо. Тобто ніяка з аксіом там не виконується. Тепер, для нейтрального елемента, для перетину у нас множина М, ця множина є нейтральним елементом, для об'єднання це порожня множина є нейтральним елементом, і для симетричної різниці це порожня множина є нейтральним елементом. Тепер далі. Симетричне відносно операції перетину і об'єднання немає. Да? Чому? Тому що якщо ми шукаємо перетин, то ми ніяк в перетині не можемо отримати всю множину. І якщо ми шукаємо нейтральне відносно об'єднання, то якщо ми об'єднуємо, то порожню множину ми точно не отримаємо. І значить, отже,
ці злітають з того, щоб бути групою. Приклади А і Б, да, це вже давно злетів. Отже, група є якраз цибулян відносно симетричної різниці. Тобто така дивна операція, виявляється, вона утворює групу, групову структуру. Ну і комутативність виконується для А, Б і Д. Комутативність, що А в об'єднанні з Б, дорівнює Б в об'єднанні з А. Так, і ще оцей малюнок. Оцей малюнок, який у нас намальований, це у нас, так, чекайте, до чого цей малюнок намальований, зараз, малюнок зліва. Ага, це у нас до наступної задачі. Оцей малюночок у нас до наступної задачі. Є питання по... Ні. Немає, да? Можна рухатись далі. Так? Так. Наступна задача 10.8. Нехай М не порожня множина, а Б її булян. З'ясувати, чи утворює кільце, область цілісності або поле, алгебраїчна система відносно операції булян, відносно операції симетрична різниця і перетин. Значить, аксіоми кільця, значить, ось вони перелічені, аксіоми кільця, і тут вже одразу деякі аксіоми ми вже, скажімо так, перевірили. Да? Значить, перша аксіома, що має бути булян відносно симетричної різниці, абелова група. Це ось ця задача, яку ми щойно розв'язуємо. Ось вона. Замкненість відносно множення. Значить, нагадую, якщо ми розглядаємо кільце, то ця перша операція називається додаванням, а ця операція називається множенням. Так от, замкненість множення також виконується. Це ось ми знову ж таки в цій табличці розглядали. Ось наша замкненість. Ось наша замкненість множення виконується. Асоціативність множення так само. Ось наша асоціативність множення виконується. Ліва та права дистрибутивності перетину відносно симетричної різниці, тобто множення відносно додавання. Значить, ось вони зображені. Ось як записується умова, да? І оця дистрибутивність, ось вона де ось тут. Значить, на цей малюнок можна подивитися. Ну, скажімо так, це не доведення, це просто ілюстрація. Значить, оскільки тут А і Б, оце ілюстрація до ось цього, що в мене виділено. Тому що А і Б вони в однаковому положенні по відношенню до С. Наша симетрична різниця А і Б, це ось у нас вказано, да, от на малюнку справа. А тепер ми ще беремо перетин з множиною С і отримаємо ці частинки, що зафарбували. Або могли навпаки, спочатку знайти симетричну різницю одного іншого, А і С, точніше перетин А і С, потім перетин Б і С, а потім їхня симетрична різниця знову ж таки дасть цю частинку. Ну, тобто це треба сісти, самому подивитися, розписати спокійно, щоб це було зрозуміло. Так, отже, всі аксіоми виконуються, і звідси робимо висновок, що алгебраїчна система булян відносно симетричної різниці і перетину утворює кільце. Тепер далі, відносно кільця виконуються ще додаткові умови. Значить, комутативність множення, тобто комутативність перетину задачі перед цим, існування одиничного елемента, тобто нейтрального відносно множення, тобто нейтрального відносно перетину, знову ж таки, задачі перед цим, наявність дільників нуля,
за умови, що кількість елементів в множині n більше рівне за 2. Так дільники нуля існують. Значить, якщо кількість елементів в множині n більше рівне за 2, то у нас є два елементи А і Б, які будуть на рівні один одному, да? І одноелементна множина А в перетині з одноелементною множиною Б дає нам нейтральний елемент, тобто нам дає нуль, хоча самі по собі вони не нуль. Значить, це все на лекціях, там я також розказував, розповідав, це ота дивовижна ситуація, яка в школі у нас не було її, про те, що от ми говоримо, якщо добуток двох елементів, якщо ми беремо два ненульових елементи, наприклад, число 2 і число 3, і ми їх множимо один на одне, то ми отримаємо число 6. Число 6 не нуль. Але от якщо ми, наприклад, розглянемо множину z6, множина остач відділені на число 6, це буде 0 з рискою, 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою, 4 з рискою, 5 з рискою. І візьмемо знову ж таки оці 2 з рискою і 3 з рискою. В добутку це нам дасть скільки? 2 помножити на 3. Це буде 6 з рискою, але 6 ми замінимо остачою приділені на 6. Це якраз буде 0 з риску. Тобто добуток двох ненульових чисел дає 0. Це лекційний матеріал, там воно в лекціях є. Ну і знову ж таки для матриць так само. От, ми можемо взяти дві ненульові матриці, наприклад, 1, 0, 0, 0, помножити на матрицю 0, 0, 0, 1. Обидві матриці ненульові, але в результаті ми отримуємо нульову матрицю. Тобто це те, що у нас з'являється дивовижне, чого не було у звичайній математиці, яку ми вивчали в школі. І так само ось тут, значить, ми беремо ось перетин, це наше множення, беремо два ненульових елементи, чому ненульові, тому що це не порожня множина, але множення дає порожню множину. Отже, при m більше рівне 2, у цій алгебраїчній системі існують дільники нуля в цьому кільці. Значить, ну і отже, висновок. Таким чином, при кількості елементів, я вже зговорююся, алгебраїчна система утворює комутативне кільце з одиницею та з дільниками нуля. А отже, поле не утворює, тому що у нас було твердження, що в полі немає дільників нуля. І, а якраз при m, що дорівнює одиниці, якщо m одноелементна множина, то алгебраїчна система утворює поле, яке буде ізоморфне полю Z2. Тобто полю, яке складається з двох елементів нуля та одиниці, відносно операцій додавання та множення. От. А отже, за задачею 10.9 утворює поле. Ну і тепер, так, якщо тут питань нема, то ми рухаємось далі. Да. І тепер до задачі 10.9. Довести, що Z2 відносно операції додавання і множення утворює поле. А ще давайте тут ще раз нагадаю, що наше Z2 це множина, що складається з нуля і одиниці. Да? Це множина усіх остач, приділені на 2. І вони задовольняють ось таку схемку. Аж для операції додавання 0 з рискою, 1 з рискою, 0 з рискою, 1 з рискою. 0 плюс 0 – це буде 0. 0 плюс 1 – буде 1. 1 плюс 0 – буде 1. А 1 плюс 1 – це дасть 2. А 2 приділені на 2 дає остачу 0. Тому тут буде 0. Да? Значить, і при множенні все буде ще простіше. Значить, 0, 1, 0, 1. Значить, тут буде усюди 0, тому що ми множимо на 0. І лише 1 на 1 дасть 1. Оце таблиця Келлі для операції додавання і множення. Значить, і комутативне кільце, значить, чому це буде поле? Тому що поле – це комутативне кільце з одиницею, у якого для кожного
ненульового елемента існує обернення. У нас єдиний ненульовий елемент – це одиниця, відмінний від нуля елемент, ось одиниця, да? І він є оберненим сам до себе. Тобто одиниця, він же ж є нейтральним, при множенні його самого на себе, він дасть сам себе. Отже, все ми довели. Тобто поле множина за 2 відносно операції додавання і множення утворює поле. Так. Так, якщо питань немає, я продовжу далі. Так, да, давайте. І так, далі, наступна задача. 10-10. Довести, що в кільці ZM, наше це кільце остач, елемент X з рискою дільником одиниці, тоді лише тоді, коли X і M взаємно прості. А якщо вони не взаємно прості, то тоді X є дільником нуля. І X і M є невзаємно простими, тоді лише тоді, коли X є дільником нуля. Ну, тобто тут дві альтернативи. Це якраз той приклад, що я проводив про Z6. Значить, тут лише дві альтернативи. Або дільник одиниці для нього існує обернене, або дільник нуля. Тобто існує елемент, який в добутку з ним ненульовий також буде давати нуль. Значить, і ось доведення. Значить, доводимо А, ось це співвідношення. Спочатку рухаємо зліва направо. Якщо x ділить одиницю, то це означає, що існує y, такий, що x на y дорівнюють 1 з риску. Тепер за правилами операції в множині ZM ми можемо цю риску, коли ми множимо x на y риску, написати спільно. Значить, тепер, знову ж таки, за правилами операції в множині ZM, оця рівність означає, що xy конгруентно одиниці за модулем M. Тепер за конгруенцією це означає, що існує те таке, що виконується ось це співвідношення. А оце співвідношення – це якраз і є критерій взаємної простоти. Тобто ми отримуємо, що числа x і m будуть взаємно простими. І так само крок назад. Тобто якщо вони взаємно простоті, значить виконується критерій. Цей критерій ми можемо записати в такому вигляді. Цю конгруенцію ми можемо переписати ось так. Тут розписати таким чином. І це означає, що x є дільником одиниці. Так. І для випадку B, значить, якщо X є дільником нуля, то тоді що це означає? Що існує Y, ZM, такий, що Y не є нулем сам, так? Але їхній добуток X і Y дорівнює нулю. Значить, знову ж таки, розписали так, як і перед цим, конгруенція, і тепер отримали, що добуток X на Y ділиться на M. Якщо припустити, що добуток x на y ділиться на m, а x і m взаємно прості, то тоді ми отримаємо, що y ділиться на m. А це означає, що y дорівнює нулю, це суперечить тому, що ми писали раніше, що y нулю не дорівнює. Значить, наше припущення про те, що x і m взаємно прості, є хибним, а вірне протилежне до нього, що вони не є взаємно простими. Тобто випадок Б, оцей зліва направо, ми довели. Так. І навпаки, справа наліво. Значить, якщо у нас X і M, якщо у нас X і M не взаємно прості, то тоді існують множники X1 і M1, причому X1 і M1 взаємно прості, що X дорівнює X1 на D, і m дорівнює m1 на d. Причому про число m1 воно, очевидь, буде не менше за одиницю, але не більше за m. Так. І, відповідно, це означає, що m1 не буде дорівнювати нулю. І тепер множимо x з риску, множимо на m1 з риску. X з риску розписали, що це x1 на d. Тепер оце D можна перенести сюди,
підемо 1, під риску з підемо 1, х1 з рискою помножити на m з рискою, а m з рискою це 0 з рискою, отже це буде 0. Тобто ми показали, що х не нульове, да? m1 не нульове, але при множенні ви отримали 0. Да? Значить, х є дільником 0. Так, є питання з цього приводу? Ні. Немає. Так, добре. Значить, ага, у нас тут ще дві задачі. Значить, побудувати таблицю Келлі мультиплікативної групи ZM, кільця Z, мультиплікативної групи ZM зірочка, кільця ZM. Якщо M дорівнює 5 і M дорівнює 6. Значить, Z5 – це множина остач, приділення на 5. Ось у нас всі остачі від 0 до 4. Зірочка означає що? Що це ми маємо взяти елементи, які мають обернені. Значить, а за попередньою задачею оборотними елементами будуть елементи, ось за попередньою задачею, це ж означає, що x буде оберненим, тобто, точніше, він буде оборотним, тобто мати обернений, тоді лише тоді, коли x і m взаємно прості. Ось за цією задачею. Значить, це що означає? Що з оцієї цієї множини чисел, ну, остач від 0 до 4, ми відкидаємо усі, які не є взаємно простими. А беремо лише ті, які є взаємно простими з числом 5. Але 5 саме є простим числом. Значить, усі натуральні числа, які менші за нього, будуть з ним взаємно прості. Тобто множина Z5 складається, Z5 зірочка складається з елементів 1 з рискою, 2 з рискою, 3 з рискою, 4 з рискою. Тому що усі вони будуть взаємно прості з числом 5, оскільки 5 просте, а вони менші за 5. Отже, таким чином складаємо таблицю Келлі. Ось вона, да? Значить, ну, що тут можна подивитися? Наприклад, 3 помножити на 4. 3 помножити на 4 – це буде 12. 12 приділені на 5 дає остачу 2. Ось ми написали 3 на 4 буде 2. Значить, і що тут ще? Ще один критерій, так би мовити, поля у нас там був, що якщо кільце, комутативне кільце з одиницею без дільників нуля буде полем, якщо його мультиплікативна група складається з усього кільця без нульового елемента. От дивіться, от, значить, оце множина Z5, це також, точніше, це буде полем. Значить, будь-який елемент відмінний від нуля, він має обернення. Да? Ну і взагалі, от, якщо ми беремо ZP, ДП просте число, то будь-яке кільце ZP, ДП просте, П просте, тоді оце є полем. Чому? Тому що за попередньою задачею, будь-який елемент, він буде взаємно простий з числом П, мається на увазі будь-який відмінний від нуля, а значить для нього буде обернення. От. Так, можна рухатись далі? Так, да. І для кільця Z6. Для кільця Z6, значить, дивимося, взаємно простими з числом 6 є лише одиниця і п'ятірка. Тому що двійка має спільний дільник, трійка має спільний дільник, четвірка має спільний дільник з 6. Ну, а 0 тим більше. Значить, ось тут таблиця Келлі буде ось такою. І оскільки Z6 з зірочкою не дорівнює Z6 без нуля, да, то тоді Z6 не є полем. То звідси робимо висновок, що Z6 не є полем. Так. Так. Все, можна далі рухатись? Так. Да. Ну і остання задача – це довести, що множина Q коренів із 2
Значить, це множина чисел виду А плюс Б коренів з двох, де А і Б – числа раціональні. Відносно звичайних операцій додавання та множення утворює поле. Значить, ми скористаємося критерієм підполя. Чому? Тому що, ну, по-перше, множина Q коренів з двох містить щонайменше два елементи 0 і 1. Це вочевидь. І вона є підмножиною поля дійсних чисел. Ми в лекціях говорили, що множина дійсних чисел відносно операції додавання та множення утворює поле. Значить, ми можемо використати критерії підполя. Значить, критерій підполя полягає у перевірці чотирьох умов. Значить, замкненість відносно додавання, замкненість відносно взяття протилежного елемента, замкненість відносно множення і замкненість відносно взяття оберненого елемента. І всі вони виконуються. Дійсно, беремо два елементи з цієї множини Q коренів з двох. Ще множина, тому що ми доводимо, що це поле. Да, чому вони мають такий вигляд за означенням? Да, тому що множина Q коренів з двох складається з усіх елементів такого виду, де А і Б – числа раціональні. Шукаємо суму і подаємо цю суму знову ж таки у вигляді раціональне плюс раціональне помножене на корінь із двох. Отже, це дійсно належить до цієї множини Q коренів із двох. Зрозуміло? Тому що да. У нас за умовою задачі Q коренів із двох складається лише чисел виду. Раціональне плюс раціональне помножене на корінь із двох. Далі. Замкненість відносно взяття протилежного. Беремо елемент, беремо протилежний до нього. Оцей мінус можна занести сюди і сюди. Значить, знову ж таки отримали раціональне плюс раціональне на корінь із двох. Отже, протилежний елемент також належить до Q коренів із двох. Замкненість відносно множення. Перемножаємо. Беремо два елементи, перемножаємо. Розкрили дужки, звели подібні доданки. Отримали. Знову ж таки, оце раціональне. Ось чому раціональне? Тому що добуток двох раціональних чисел раціональне, добуток трьох раціональних чисел раціональне і сума двох раціональних чисел – число раціональне. Тому що сама множина Q сама утворює поле, тобто там все це виконується. І тут так само сума добутків чотирьох раціональних чисел є числом раціональним. Отже, добуток таких чисел належить до цієї множини, тому що його можна подати в такому вигляді. Отже, замкненість відносно множення також виконується. Ну і ось замкненість відносно взяття оберненого. Значить, шукаємо одиницю поділити на цей елемент, домножаємо на спряжене, розділяємо, почленно множимо і маємо ось такий вираз. Да, значить, цей дріб є раціональним числом, і цей дріб є раціональним числом. Значить, знаменник не дорівнює нулю. Чому не дорівнює нулю? Бо якби знаменник дорівнював би нулю, то корінь із двох було б раціональним числом. А нам відомо зі шкільного курсу, що корінь із двох число є раціональним. Значить, знаменник там не може дорівнювати нулю. А отже, замкненість відносно взяття оберненого ми довели. Так, добре. На сьогодні задачі завершились. Жаль. Ні, якраз сьогодні дуже добре, бо це практично вона, скажімо так, достатньо складна. Практично, і тут багато матеріалу для роздумів є, і ну, тут може бути багато чого одразу не зрозуміло. Значить, заходьте на консультацію, питайте, будемо пояснювати. Так, все, на цьому ми завершуємо, якщо питань нема. І... Так, все, дякую, до побачення. До побачення.